Вже стало доброю традицією в місті Хус запалювати вогні на головній ялинці міста саме до Дня Святого Миколая. Цим самим розпочинати цикл новорічно-різдвяних свят. Цьогорічна лісова красуня завишки 14 метрів і оздоблена вона паперовими прикрасами та світлодіодними сніжинками. Святковий настрій, дитячі усмішки та очікування подарунків і так у Хусті щороку. Адже цьому всіляко сприяє місцева влада та меценати, безпосередні помічники Святого Миколая. Я хочу вам побажати всім, кожному, доброго, міцного здоров'я, щастя, Божої благодаті, щоб у кожній оселі було тихо, гарно, затишно, і щоб ви гарно зустріли Миколая, Новий рік і Різдво. Щастя вам, здоров'я і Божої благодаті. А стартувало свято із пісень, щедрівок та колядок. Діти у ці зимові дні завжди чекають як на сюрпризи та подарунки, так і на казку. А саме на візит Святого Миколая. А він завжди приходить не з пустими руками. Цього року прийшов з двома книгами. Біла і чорна. У чорну записуються автоматично усі ваші нехороші справи. Коли ви не слухалися бабусю. Обманювали вчителів. Оскільки чемних дітей у Хусті більше, то біла книга з добрими справами була найважчою. Відтак свято продовжилось, і Микола Чудотворець, маючи в руці чарівний посох, разом з дітьми запалив головну ялинку міста. Завершили святкування флешмобом та хороводом. Мені дуже все сподобалося, я це люблю свято, і в мене настрій тепер ще позитиві. Насті день народження, сьогодні ми празнуємо день народження, і день супер. Це традиційний захід, який потрібен дітям, щоб вони почувствовали праздник зими. Обов'язково, щоб вони знали наші традиції, їх підтримували, потім передавали своїм дітям і так далі. Я думаю, що потрібно.